Разом з освітянами ми пройшли ряд питань таких, які нас болючі, тобто це наша оптимізація, це витрати бюджетних коштів, це дефіцит бюджету. Звичайно, ту оптимізацію при затвердженні погодженні тарифікації освітнім установам ми дали зменшення місячного фонду заробітної плати 2,7 мільйони. Це дав нас можливість погасити частину боргу по зарплаті за серпень, а також вийти на більш якийсь прогнозований рівень роботи з фінансування. Також хочу відмітити, що при скрупульозній роботі нам приведено відповідність індивідуальну форму навчання, тобто на 60% зменшено фінансування, тобто частина дітей переведено на інклюзивну форму навчання, частину батьки відмовилися від індивідуальної форми навчання. Нами проведено роз'яснювальну роботу. Звичайно, хочу подякувати фахівцям з управління освіти. Вони реально розуміли, що я від них хочу, що ми хочемо оптимізувати, для чого нам потрібно. Також хочу подякувати за розуміння всім батькам, які все ж таки прийняли рішення, перевели на інклюзивну форму навчання, чи відмовилися від індивідуальної форми навчання на користь дитини. Тому що ніяка індивідуальна форма навчання не може дати чи забезпечити той рівень освіти, який дитина може отримати загалом у класі, в колективі, так як це передбачає закон. За підсумками виконання міського бюджету 9 місяців прогнозовано дефіцит 23 мільйони, і це в основному по невиконанні планових показників, по надходженню такого податку, як орендна плата з юридичних осіб. Про це вже неодноразово проговорювалося і попередні звітні періоди, і до завершення бюджетного року ця ситуація залишається такою самою. Протягом 9 місяців видатки проводилися в основному за захищеними статтями, і ті господарські видатки, які забезпечують роботу житлово-комунального господарства і підготовка бюджетної сфери до наступного опалювального сезону. Заборгованість залишається по видатках, які проводяться за рахунок коштів освітньої субвенції. По видатках, які проводяться за кошти міського бюджету, заборгованості не обліковуються станом на 1 жовтня, тобто в підсумках 9 місяців. І якщо буде тенденція, знову ж таки, така, як залишатися така, як і в попередніх звітних періодах, тобто проведення видатків за захищеними статтями в першу чергу, то по результату року заборгованості також не очікується. Ми вже в судовому процесі на завершення виходимо, і дуже відрадно, що навіть голова адміністрації нас підтримала і до 11 числа, відповідно до протокольних доручень, до 11 жовтня громади повинні подати департаменту освіти, також Міністерству освіти, пропозиції щодо прогнозу бюджету на наступний рік. Тобто ми знаємо, що нам визначили за попередніми даними 182 мільйони, по моїх підрахунках 196 нам потрібно. Також фінансове управління подасть свої рекомендації, і ми подамо відповідно вище стоящі. І дуже приємно, що те, що передбачає закон, те, що ми доводимо в суді, що це повинні були ми, адміністрація повинна була б обласна подавати і враховувати те незабезпечення, яке можливо. Також хочу сказати, що обласна адміністрація уже безпосередньо департамент освіти звернувся до Міністерства освіти виділити нам додаткових 17 мільйонів і 3 десятих коштів для того, для забезпечення зарплати освітянам. Але звичайно, що судовий позов – це на 35 мільйонів, і на сьогоднішньому етапі ми вимагаємо цю цифру, те, що ми вимагали до цих пір. Приємно те, що на нараді були розглянуті всі питання, відчувалася допомога і сприяння Долинської міської ради в особі Івана Ярославовича і Алли Вікторівни. Хороші запитання звучали з вуст директорів, практиків. Спільними зусиллями вимальовуємо ті шляхи, які допоможуть нам пройти опалювальний зимовий сезон 2021-2022 року, а також вирішити проблеми заробітної плати. Вчителі, які працюють, повинні вчасно одержувати заробітну плату. На жаль, ця ситуація, яка зараз склалась з тієї чи іншої вини,
із зміною формульного розрахунку є недопустимою. Це розуміє і керівництво міської ради, це розуміють депутати міської ради, це розуміють члени виконкому і всі ті, що причетні до освіти. Робляться всі шляхи, кроки для того, щоб подолати в цьому році цю заборгованість і зовсім з іншими цифрами вийти в наступний рік. Хочеться побажати всім колективам терпіння, міцного здоров'я, виходу з цієї ситуації з вакцинацією і плідної праці. Вчитель повинен думати в першу чергу про навчання учнів. І як важко думати, коли в тебе місячна, дво- чи тримісячна затримка заробітної плати. Бажаю всім здоров'я, миру, добра і злагоди.